Коли у школі лунає дзвінок, діти поспішають на перерву. А ось якщо три дзвінки – це вже знак тривоги. Втім, учні загальноосвітньої школи номер 15 вже знають, як поводитись у такій ситуації. Школярі шикуються парами і прямують до виходів. Систематически проходят плановые эвакуации. Сегодня совместно с сотрудниками милиции была проведена плановая эвакуация при нахождении взрывоопасных предметов. Время 2 минуты 10 секунд. Это в рамках нормативов. Ну а эвакуации у нас постоянно проводятся. Окрім евакуації, на дітей чекала повчальна лекція від правоохоронців. Учням розповіли про загрозу вибухонебезпечних предметів та нагадали правила поводження з ними. Ну, подобні зустрічі розраховані на возраст, скажем так, от 10 до 15, так как более взрослые дети уже понимают, что могут пострадать от данных предметов, которые могут найти, а маленькие дети еще не обращают на это внимания. То есть возраст именно тогда, когда дети самые любознательные, любопытные, что-нибудь разобрать, потрогать, сломать. Більшість вибухових речовин – отруйні, чутливі до механічних і звукових впливів та нагрівання. Поводження з ними вимагає максимальної уваги та обережності. Про це та інше діти дізнались із відкритого уроку. Я узнала сьогодні, що не можна брати в руки бомби, всякі гранати, або щось неізвісне, що побачили. Во-первых, треба позвонити в 101 або в 102, щоб МЧС або міліція приїхала і обезвредила бомбу или гранаты. Друзьям надо сказать, что их нельзя трогать, разбирать или кидать в водоемы, или толкать, или перекатывать, или закапывать. И самое главное, что самому лучше их не трогать. На жаль, небезпечну іграшку можна знайти практично скрізь – в лісі, в старому окопі, на свіжозораному полі, навіть на городі чи посеред вулиці. У будь-якому разі не слід привласнювати такий трофей, адже він може коштувати не тільки здоров'я, а й життя. Про знахідку слід повідомити за телефоном 101 або 102.